А як їх били? Палкой там какой-то железной. Астахов. За безопасность отвечает, но он там себя царя типа возомнил. Нещодавно Служба безпеки України викрила колишнього беркутівця, який перейшов на сторону ворога та побудував цілу мережу шпигунів на Донеччині. Судячи з повідомлення, ця людина вже багато років працює на ФСБ. Але нам вдалося з'ясувати, що цей зрадник також причетний до депортації та катування українських дітей. Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу, як виглядає зло. А перед цим підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити майбутні викриття. Знайомтеся, це Валерій Астахов. Днями Служба безпеки України оголосила йому про підозру, називаючи його керівником агентурної групи ФСБ. Як кажуть правоохоронці, після окупації Криму у 2014 році він перейшов на бік ворога і вступив до лав підконтрольного російській спецслужбі угрупування під назвою Євпаторійська рота народного ополчення. Ця рота створювалася нібито для забезпечення проведення так званого референдуму на півострові за приєднання до Росії. Ось, наприклад, відео мітингу у 2014 році. Но мы никогда не были, не будем никакими бандитами. Мы не будем не устраивать никаких расправ, никаких самосудов. До цього руху увійшли різні формування, в тому числі колишні беркутівці. Державне бюро розслідувань знайшли понад 20 силовиків, які воюють на стороні Росії. Астахов потрапив туди саме таким чином. Керівником однієї з рот так званого Євпаторійського ополчення був Олег Санне. Згодом він став заступником голови адміністрації Сакського району на Кримському узбережжі. Зараз Олег Санне разом з іншими колишніми ополченцями займаються юнармією у Криму, готують дітей до війська та святкують Кримську весну. Українські слідчі встановили, що під час повномасштабного вторгнення Астахов організував групу у Телеграмі, де збирав інформацію про розташування українських військ та передавав російським військовим. Наприклад, Астахов та його поплічники збирали інформацію про розташування українських градів у Бахмуті. Деяких з них вже судять за державну зраду. Сам Астахов переховується на окупованих територіях. Однак нам відома і інша інформація про його злочини. Депортовані українські діти, яких змогли повернути в Україну, впізнали Астахова. Не як агента ФСБ, а як ката, який над ними знущався. Двоє депортованих до Росії українських дівчат з Херсону, Маша та Настя, про яких ми зняли фільм, також впізнали Астахова. В Лучистому бував Астахов, це не преподаватель, він, смотрел за всіма. І він таких воспитував, якщо вони збігали, або щось розмовляли на українську, або огризались з ним. Він тупо збивав дітей, і йому за це нічого не було, це в них було в плані норми. Його впізнали і інші діти, які змогли повернутися з окупації додому. Журналісти «Інсайдеру» зібрали свідчення дітей, які врешті повернулись з окупації, і попросили їх опізнати кривдника. Хлопчик, який повернувся додому минулого місяця, впізнав Астахова. Діти розповідали про різні види катувань, побиття, утримання у підвалах та каральну психіатрію. Петь гимн России, держать русский флаг, поднимать на... Флагштоки, да? Да. Ну, мы этого не делали. В подвале держали. В подвале держали? Да. За что? За, ну, типа, они говорят, вы с Украины, вы не нужны, типа, и мы говорим, мы, типа, за Украину, и они нас держали, говорят, все, вы сидите. А сколько времени они держали вас в подвале? Девочку 4 часа, потом, ну, там по-разному вообще каждого, типа, кто что сделал, типа, там разные наказания. А як їх били? Палкой там какой-то железной. Кто это делал? Астахов. За безопасность отвечает, но он там себя царя, типа, возомнил. Одна дівчинка розповіла, як її тримали 30 днів у лікарні, кололи якісь ліки, давали таблетки, хоча вона не була хвора. И что там в больнице было? Ну, плохо очень было. А что там было плохо, расскажи. Кормили плохо, сняли сережки, почти все забрали, не все забрали, да. Выдают регулярно, и тем более
это очень плохо. Они кололи тебя чем-то? Какие-то уколы делали? Да. Да. Уколы делали. І питання вбивства дітей, поранення, і сексуального аб'юзу, і інших злочинів – це лише стартові цифри, тому що ще частина територій, значна частина, є під окупацією. І, відповідно, після деокупації ми бачимо такі страшні речі, як поховання в Ізюмі масові, як катівні в Херсоні, де є дитячі кімнати, де катують дітей. Злочини Астахова проти дітей тягнуться ще з 2014 року. Тоді він брав участь у депортації дітей зі Слов'янська. Він допоміг вивезти до Ростовської області 38 людей, з них 21 дитину віком від 2 місяців до 12 років. Зараз Астахов знаходиться на окупованих територіях. Його можна побачити на відео, де дітям з Херсону, які знаходяться в Євпаторії, привозять набори для творчості. До речі, саме в Євпаторії перебували Настя і Маша. І саме Євпаторія вказана місцем проживання Астахова у матеріалах офіційного слідства. Астахов регулярно заходить до своїх соцмереж, хоча й ховається за іншим ім'ям. На перший погляд, Астахов – звичайний ватник, який публікує антиукраїнські пости, підтримує воєнні дії та ностальгує за Радянським Союзом. До повномасштабного вторгнення Астахов вдавав блогера. Як екс-беркутовець та експерт з протестів, він розмірковував про мітинги у Росії та Білорусі. На початку війни прогнозував програш України та казав, що київський режим треба демонтувати. Крім пильної уваги до політичного життя, Астахов не приховує свій інтерес до депортованих дітей. Поширює дописи про відпочинок у Криму для дітей Донбасу, саме той відпочинок з залізними палицями, та збирає допомогу для дітей, які отримали поранення. А у розділі відео на його сторінці можна знайти багато жалісливих роликів з дітьми Донбасу. Ми знайшли Астахова на сайті знайомств Дом2. Там він описує себе як спокійного, врівноваженого та без терганів у голові. Але як би Астахов не намагався видати себе за звичайну людину, ми знаємо, що насправді він злочинець, який знущається над дітьми. Можливо, правоохоронцям треба додати до списку його злочинів ще один. А ви що думаєте? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші викриття.